Слышен, пане Руслане, ваші враження по цьому поєдинку? Ну, матч поділений до моменту з пенальті. Одні враження після моменту з пенальті, інші враження. До моменту з пенальті гарна наша гра, компактна, дисциплінована. Після пенальті, після, можна сказати, навіть не пенальті, а після першого і другого гола, це вже трошки була анархія, ми побігли всі в атаку, вже забули за оборону, забули за компактність, за дисципліну. Така, можна сказати, шайка хотіла, наші футболісти, якась банда понеслася спасати ситуацію. З «Динамо» це не потрібно робити. Футболісти не кваліфіковані, і коли даєш їм пространство, цим користуються. Дійсно, потім біля наших воріт було кучу моментів. Але це опит, наша команда, можна сказати, вперше грає такий поєдинок. І я хочу привітати свого президента, хочу привітати своїх хлопців з таким матчем, переповнений стадіон, забити багато болівальників. Ця команда, яка 5 років назад таки створилася, яка сила, ніхто би не міг подумати, що це може статися через 5 років, і ми можемо грати з «Динамо» при забитому стадіоні. Так що вітання нашій команді, нашому президенту. Це опит. Я думаю, ця поразка зробить нас сильнішими, і вона дасть багато інформації. Нічого страшного, я хочу таки привітати нашу команду. Прошу запитання. Вадим Адаменко, «Футбол UA». Руслан Володимирович, після першого голу команді не вдалося реалізувати заплановане, план Б, на той випадок, якщо команда пропустить. Чи все ж не вистачило досвіду і команда не знала, що робити? До першого голу, команда дійсно непогано організовано захищалася, а далі дійсно, як ви кажете, побігли вперед. Вони не знали, що робити, чи просто не вистачило досвіду? Розумієте, як це не то, що якому пояснити. Після другого голу більше. Тому що ми подавали кутовий і пропустили виход один в один. Це, можна сказати, невнімательність захисників, бо не можна поставляти на центральній лінії. Це такі дитячі помилки. На центральній лінії бісері не лишити, піти в атаку. Це більше емоціональні такі рішення. Можна сказати, у нас не вийшло, дійсно. Ми програвали, побігли в атаку, але особих дивідентів не було, особих моментів не було. Атакували більше емоціями, ніж якимись комбінаціями, майстерністю. Можна сказати, так, да, десь може і розгубилися, десь досвід. Я не можу, треба подивитися і відео, і глянути, де ми. Ви розумієте, великий брак там, на поступах до штрафної. Ми те, як команда, що так, ми на своєму місці, да, ми допускаємо помилки, але це поки наші проблеми, наші реалії. Дуже у нас нема ранкова, який робить різницю, який може один один вибігувати і створити гольові моменти. Так що у нас більш прості футболісти, які грають, можна сказати, на характері, на емоціях, на якщо виконують те, що домовилися, або поки хватає сил фізичних, то ми ще можемо якісь проблеми создавати командам і виглядати гарно. Коли цього нема, то у нас різниця в футболістах у нас теж ніхто не віднімає. Прошу. За тиждень вам грати ще в Крим. Сьогоднішня гра, сьогоднішній результат допоможе вам підготуватися до гри чи навпаки? Ну, не за тиждень, за два тижні, за перерву. Та я не думаю, що вона допоможе, бо я не думаю, що щось поміняється. Вона допоможе, щоб ми дійсно цих помилок не створювали, які ми допустили. Не можна сказати, не превратили команду після пропущеного гола у балаган. Це в нас ще не таке було. Щоб ми достойно проводили весь поєдинок. Оце одне, що прийдеться так звернути увагу. Не розуміємо, на якому місці. Ми не можемо поки на рівних грати ні з «Динамо», ні з «Шахтарем». Ми даємо бій, це теж кожен матч історія, але нам може вийти, може не вийти, але об'єктивно не сильніше на голову.
Наскільки особисто ви вважаєте справедливим перший пенальті в ваші ворота і загалом рахунок 0-4 по грі? І наскільки вважаєте, вдалося дати оцей самий бій, саме Динамо сьогодні? Ну, знаєте, на це питання я можу вам всім питання задати. А ви вважаєте пенальті справедливим перший? Я рахую, що ні. Ну, я всіх вас питаю. У вас ви багато за Динамо були. Ну, ви почесно можете теж сказати. Він справедливий? Ні. Все. Ну це не оправдання, це не служить мені там зараз казати, ой, все, суддя козьол. Ні, діло не в судді. Ми програли дійсно по тому, що Динамо сильніше. А пенальті я сам не бачив. Ще питання будуть? Руслан Володимирович.